Запорукою успішного навчального року є не тільки майстерність учителів, а ще й умови, в яких школярі здобувають знання. До початку 2020-2021 навчального року капітальний ремонт проведено у школах сіл Лази та Тячівка. На початку фінансового року сесію міської ради за нашою пропозицією було прийнято рішення провести капітальні ремонти теплосанації у всіх навчальних закладах нашої громади. А на сьогоднішній день закінчені капітальні ремонти в обох двох корпусах Лазівської школи. І відповідно такий же ремонт проведений у Тячівківській школі. А також в Круглій, де були проведені капітальні ремонти вбиралень і деяких приміщень одного з корпусів. Відремонтувати школу в Лазах допомогли чеські партнери з дружнього краю Височина. Один із проєктів, це був спільний проєкт наш з краєм Височина, де край Височина взяв на себе фінансову відповідальність в розмірі мільйона. Весь кошторис був 2 мільйони, мільйон виділила сесія міської ради, мільйон край Височина. Кошти від краю Височина надійшли, вони вже освоєні. Корпус початкових класів Лазівської школи розташований у пристосованій будівлі колишнього радгоспу. Тут навчаються 206 учнів перших-четвертих класів. Жодних суттєвих ремонтів у закладі ніколи не проводили. Зміни почалися лише з часу створення Тячівської об'єднаної громади. До цього часу капітальні ремонти в цій будівлі не було, не проводилися. У 16-му році нам поміняли усі вікна. У 18-му році поміняли усі внутрішні двері і зовнішні двері. Цього року у нас дуже великий об'єм робіт відбувся за рахунок нашого шкільного бюджету. Всі світильники поміняли у всіх класних приміщеннях, так? Зробили косметичний ремонт по класах за рахунок субвенції і місцевого бюджету. Це покрівлю перекрили повністю, поміняли, і утеплення всього корпуса повністю заміна системи опалення всередині. Невдовзі розпочнеться благоустрій шкільного подвір'я. Його замостять бруківкою і замінять паркан. У майбутньому корпус планують капітально оновити і всередині. Є у планах і облаштування спортивного майданчика і штучним покриттям на території закладу. У приміщеннях основних корпусів минулого року за рахунок місцевого бюджету і спонсорів зробили ремонти внутрішніх приміщень та вбиралень. Та назріла проблема – класи у пристосованих приміщеннях стають затісними для школярів, а кабінетів і зовсім нема. Тому у громаді міркують над добудовою закладу. Планується розпочати будівництво, добудову до корпусу цього номер 2. Так як у нас відсутній спортивний зал, планується великий спортивний зал, планується бібліотека, шкільна їдальня і планується 6 класних приміщень, тому що класні приміщення в цих двох корпусах у нас дуже маленькі. До оновленої школи 1 вересня пішли і наймолодші жителі Тячівки. Минулого року тут оновили частину будівлі. Цього року роботи продовжили. Загальна їх вартість складала понад 2 мільйони гривень. Мільйонний ремонт школи отримали як субвенцію на розвиток окремих територій у відповідь на звернення до уряду народного депутата України Василя Петьовки. Зараз нам продовжують роботи з другої частини корпусу, а вже от дах і покрівля на стадії завершення. Зроблено фасад і зараз буквально чекаємо, щоб один в завершенні вже здали роботи. Це саме покраска і відмістки. У школах Лазів та Тячівки заплановані на цей рік роботи практично завершені. В інших освітніх закладах громади вони ще в процесі. Продовжуються ремонти в школах номер 1 міста Тячова і в Руському полі. Там об'єм робіт дуже великий, тому що там проводяться капітальні ремонти всіх приміщень класів і коридорів цих великих шкіл. І до кінця року вони будуть завершені, ми будемо мати дві школи якісними, з якісно відремонтованими приміщеннями.